Жаль, я можу підтвердити слова Тараса на цей момент, тому що є таке слово, яке всіх нас заспокоїло – перемир'я. І в першу чергу ми відчуваємо це навіть у госпіталі по допомозі хлопцям. Ну, скажімо так, ми всі розуміємо, що це ілюзія слова перемир'я. Я тільки нещодавно повернулася з зони АТО, я була в Дебальцево, я була в Артемівську. Коли тільки в Артемівську центральну районну лікарню на моїх очах привезли людину, яку просто не довезли, тому що швидка не була добре обладнана проблисковими маячками, і тому що її просто не пропускали на дорозі. Не вистачило якихось 5-7 хвилин, і він помер прямо в прийомному відділенні. Це хлопець поранений був, з полю, він підірвався на розтяжці. Потім буквально через там години, декілька годин ми збиралися вже від'їжджати, і привезли хлопця, в нього були відірвані обидві кінцівки, ніг. Він зараз вже знаходиться в Київському шпиталі, дякуючи, ми дуже добре спрацювали Міністерство оборони з евакуацією. Але, вибачте, яке перемир'я, про що ми кажемо? Де все заспокоїлося? Тим більше, що ну, те, що я була свідком, це все було на моїх очах. Ми стоїмо у дворі лікарні біля машини, і тут є звук автоматної черги. Поїжджаюча машина розстріляла санітара. Він залишився живий, дякуючи Богу. Але це було от все в один день поряд зі мною. Тому про слово перемир'я, і тому я розумію, як Тарасу боляче. Я вчора розмовляла теж з бійцями, які приїхали сюди на ротацію. Я кажу, як ви, чому ви не дзвоните? Вони кажуть, по-перше, ну, в нас є трошки дисбаланс сну, зараз ми намагаємося відшкодувати його таким чином. А по-друге, вибач, але в нас трошки психологічна травма. Я кажу, а чому? Я кажу, ми не розуміємо, чому Київ гуляє, коли ми там гинемо під кулями. Якщо б мене запитали, напевно, місяць тому назад, я б казала, я всім казала, що кияни найкращі. Люди з інших областей, ті, які приїжджають, вони приносили все те, що було, і все, що могли, вони намагалися надати допомогу. Але, на жаль, оце слово «перемир'я» дуже сильно заспокоїло. Люди повинні розуміти, що 500 хлопців, які лежали в лікарні, вони один день так не взяли і не виписалися, вони нікуди не ділися. І їм так само холодно, їм так само хочеться пити, чогось солоденького, чогось, вибачте, навіть палити, хоча там я проти паління, але ну, їм хочеться. А ну, люди трошки це спустили, скажімо так, на нівець трошки зараз. Тобто меседж, який ретранслює влада про перемир'я, люди сприймають так, що війна закінчилася, їхня допомога, вони теж втомлені, ми всі розуміємо. Всі втомлені, так, ми розуміємо це. Які навіть не беруть активну участь в їх. І рівень допомоги, в принципі, на чому дуже тримався шпиталь, він знизився. І це відчувають всі волонтери, і ми от нещодавно зустрічалися координаційною радою, всі волонтери обговорювали те, що і допомога не тільки от, ну, пораненим хлопцям, а й допомога хлопцям, тим, яким постачання якихось там речей в армію, те, що ми робимо волонтери, дуже знизилася, скажімо так, ініціатива людей щодо цієї допомоги. Також, на жаль. Я не розумію просто, чому для того, щоб ми починали допомагати один одному, в новинах повинно бути, що когось вбили, що дуже велика... Ну, от, згадайте, всі, ну, найбільший, скажімо так, потік людської допомоги ми бачили після Іловайська, після Саур-Могили. Ну, чому це повинно бути... Після Звареного. Ну, чому це повинно бути таким спонуканням? Чому не можна робити, нехай бодай... Одне добре діло, ну я завжди закликаю, в кожному, напевно, своєму інтерв'ю, я кажу, будь ласка, робіть одне добре діло на день, і ви це життя, ви цей день прожили вже не просто так, ви принесли комусь користь.